годі батьку торгувати, бо здачу нема чим давати. Аби не опинитися в такій ситуації, сільгосптоваровиробники Жовтневого району ініціювали зустріч з народними депутатами від Миколаївщини. Основна тема розмови – ціна на зерно, що невпевно знижується. Останніми тижнями аграрії спостерігають постійне зниження закупівельних цін на збіжжя. Враховуючи те, що після валютних стрибків витрати на кожен засіяний гектар значно зросли, виробники серйозно занепокоєні. Сьогодні, наприклад, Нібулон пропонує 122 долари за тонну пшениці. Ми дали розчоти, які ми затратили у кожному хазяйстві квадратному, починає від 8 тисяч, закінчує 14 тисячами затрат на гектар вийшло в нас. І при цій ціні, що зараз сложилося 3 тисячі, 2800, 2900 на Нібулоні, то з доставкою, ми практично в цьому році станемо на осінь неплатежеспособними. Ми не зможемо осінню не підготувати ні почву, не посіятися. Сьогодні нам непонятно, да, останній місяць з лишнім, ну, курс долара, в общем-то, великих коливань не зазнав. І при этом, я так розумію, що основних зернотрейдерів теж контракти не пересматриваються кожні 2-3 дні. Поэтому нам тим більше непонятно, чому, ну, кожен із нас телефоном отримує смс-розсилку. Практично ми всі працюємо з крупнішими експортерами, з Нібулоном, основна маса нас працює. Ми не розуміємо, чому ежедневно практично падає ціна. Експерти свідчать, зниження цін на зернові – світова тенденція, викликана об'єктивними причинами. І одна з них – прогнозовано великий врожай. Ми вже на протязі останніх 6 місяців, в принципі, бачимо тенденцію, що ціни йдуть на поніження. Ну, ми розуміли і, в принципі, всі ігроки ринку розуміють, наскільки це буде тяжкий рік для України, для українських сільгосппроизводителів, можливо, якщо не найтяжкий, то один із найтяжких років за все час незалежності. Все це не можна сказати, що цей питання встав вчора чи сьогодні. Я взагалі вірю в цикли в сільському господарстві. Вот если вы тоже верите, то в принципе можете посмотреть, что каждые 3-4 года где-то провальные, правильно? То в России, то в Украине. Поэтому вот я считаю, что следующий год будет менее урожайный, и тогда цены поднимутся не намного, потому что переходящие запасы большие. Мы можем говорить о 10%, может быть 15% то, что будет. Не будет того, что было в 2010 году, в 2011, в 2012 году. Помните это время? Когда ціна була 300-350 доларів. Конкурентоспроможність України знижується і через бойові дії на сході країни. Іноземці сумніваються. Покращити ситуацію в масштабі всієї держави міг би Аграрний фонд України, викупивши пару мільйонів тонн зерна для безпеки вітчизняного продовольчого ринку і, можливо, продажу наступного року, коли ціна зросте. Так само аграрії, котрі мають власні елеватори чи інші сховища, можуть дочекатися більш вигідної ціни взимку навесні. Проблем аграріям додають завищені монополістами ціни на мінеральні добрива та паливно-мастильні матеріали. Народні депутати обіцяють допомогти, чим зможуть. Андрій Олексійович, він на собственно, да, він піднімає в аграрному комітеті, яке там на самом деле огромне, багате аграрне лобі. Ну, це ж факт. І боротися там, при всьому тому, що ми в коаліції, не так легко. Зайшли люди, які представляють личний, великий, огромний свій бізнес, і які і мають і впливання, і фінансові можливості. Але, тим не менше, я вважаю, що ми готові вас завжди вислухати, прислухатися і, мало того, поборотися в Верховній Раді. Непродуманість впровадження касових апаратів для дрібних торговців, побори контролюючих структур та енергопостачальників – про ці та інші проблеми говорили на першому робочому засіданні новоствореної регіональної ради підприємців при Миколаївській облдержадміністрації. До складу ради увійшли 39 осіб. Майже всі вони, на відміну від минулого дорадчого органу цього профілю, діючі підприємці. Представлені всі райони та міста Миколаївщини. І не просто бізнесменами, а здебільшого керівниками галузевих об'єднань або профспілок підприємців. Обов'язкове запровадження касових апаратів непокоїть представників малого та середнього бізнесу і в обласному центрі, і у віддалених селах. Плату за електроенергію з підприємців вимагають за 2-3 місяці наперед.
Бізнесмени обурюються, кажуть, якщо енергетики разом із банками заробляють на цих оборудках, нехай платять нам відсотки. Аби вітчизняні закони були більш адекватними і не писалися для реалізації корупційних схем, підприємці сподіваються на розуміння і співпрацю з народними депутатами від Миколаївщини. Комплексом проблем залишаються ринки. Підприємці намагаються переконати своїх колег в тому, що вони також повинні брати участь у вирішенні питань функціонування торговельних підприємств, не віддавати всі важелі адміністраціям ринків. Парадокс, здавалося б. У боротьбі з нелегальними торговцями більше зацікавлені не державні або контролюючі органи, а легальні підприємці. Зрештою, той, хто торгує стихійно, зазвичай не несе жодної відповідальності. Його ж юридично не існує. Якщо ми зробимо дійсно в Миколаївському регіоні такий експеримент, проведемо і зробимо всі свої зусилля, скажімо так, організуємо на те, щоб об'єднати дві сторони, задля того, щоб не було конфліктів на території ринку, щоб адміністрації турбувалися про підприємців, ті сплачували податки, турбувалися за підприємців, але у них є спільний один ворог у тих і в інших сторін. Це стихійна торгівля. Вирішили під час цього засідання і низку організаційних питань. Зокрема, першим заступником голови ради обрали керівника підприємства «Медицина для вас» Юрія Драгоя, заступником – директора регіонального фонду підтримки підприємництва Володимира Євсєєва. Історія та сьогодення миколаївського яхтобудування представлені на виставці, що відкрилась в музеї суднобудування і флоту. Основну частину експозиції складають зразки продукції яхтових верфей нашого міста. Свій доробок представили 5 миколаївських яхтобудівних підприємств, хоча насправді їх набагато більше. І це один з доказів того, що займаються цією справою не випадково. А виставлені зразки дають достатнє уявлення про рівень миколаївського яхтобудування. Виставка називається «Паруса будущего». Ідея цієї виставки принадлежить, в принципі, всьому експозиційному відділу. Ми вирішили показати тут елітну отрасль судостроєння. Це яхтостроєння, як вона зараз розвивається. Тут представлено приблизно більше 80 експонатів, і найголовніше – це 16 моделей яхт. Вона нам цікава тим, що тут представлені одиниці і також торгового флоту. Також, коли ми були, можливо, молодші, сюда тоже ходили, было интересно, но когда мы стали именно моряками, будущими, конечно, нам еще более стало это интересно. Это будет востребовано всегда, это бессмертно. Весь вопрос только в одном, что до сих пор не могут решиться вопросы, чисто скажем, внутригосударственные. Это мешает, конечно, строить и мешает получить конкурентную цену. А так, вообще-то, я думаю, что это бизнес бессмертный и, в общем-то, любители и парусного флота, и моторного не переведутся никогда. Самая главная проблема – это то, что сейчас иностранный инвестор не может завести деньги, вернее, не хочет деньги заводить на Украину. Война должна кончиться. Тогда начнем жить мирно, тогда уже будет уверенность у инвесторов. Станет немножко полегче нам. Только весь вопрос, когда это будет. Мы уже не молодые. Предварительные расчеты показывали, что мы можем предложить цену при соответствующем качестве 25-30% меньше, чем европейская цена, среднеевропейская цена. И участвуя в тендерах, в нескольких тендерах за последние несколько лет, мы, в общем, подтвердились в этой мысли. Мы можем строить хорошие яхты с насыщением полностью таким же, как и ведущие яхтенные верфи, но при этом можем предложить цену 25-30% меньше. Були на виставці представники зовсім молодих верфей, були й такі, хто працює у цій галузі з радянських часів. Мы уже больше 30 лет занимаемся малотоннажным судостроением. В основном это, конечно, яхты. Любимые наши – это парусные яхты. Но сделали много моторных яхт. Мы проектируем. Проектировали также и рыболовные суда. Даже один корабль боевой для украинского флота – пограничный катер. Было такое в истории. На сегодняшний день мы построили одну яхту. 24 метра, моторная яхта по проекту голландского архитектора. Яхта построена. После выхода уже с завода принимала участие в двух международных выставках. Это Кенбуд Шоу в Каннах, Франция, и Майорка, Испания в этом году. Могу добавить, что это одна, в принципе, это первая яхта такого класса, которая построена в Украине и показана на ведущих мировых шоу.
Наше предприятие основано в 1994 году. Мы занимаемся производством стеклопластиковых изделий. Основной наш род деятельности – это ветроэнергетика, а также лопасти для промышленных вентиляторов. Яхтостроением мы решили заняться, потому что директор – это он капитан и яхтсмен. Все сотрудники – это выпускники нашего НКИ. Суда для отдыха. Значит, это яхты парусные, моторные, это пассажирские суда, это стоечные суда, развлекательные центры. Есть интересные работы в Москве, в Петербурге, здесь у нас, в Киеве. Это интересная вещь. Это такие вещи, как, допустим, плавучие бассейны. Но в основном у нас яхты. Причем в последнее время мы занимаемся, наша специализация – это моторные мега-яхты. То есть это то, что уже не является малотонажным судостроением, а является крупным судостроением. Враховуючи, що тільки в Миколаєві яхтобудуванням займаються понад 10 підприємств, а замовники майже виключно іноземці, можна констатувати – цей напрямок виробництва тягне чи не на цілу галузь. А технології, що застосовуються при створенні яхт, часто перевершують звичні для традиційного цивільного суднобудування. По своїй сложності, компоновка яхти приближається до компоновки бойових кораблів. По такой же плотности и насыщенности оборудования, системами, тоже, допустим, гидравлические системы, система вентиляции, кондиционирования. Это очень серьезные суда при кажущейся простоте и красоте. При всем при том, основное, что является для яхты важным, это безопасность. Безопасность яхты обеспечивает полностью. І, власне, те, що сьогодні вітрильні яхти менш популярні, ніж сучасні зразки, теж легко пояснюється. Сейчас больше строится, конечно, моторных. Ну, привычно. Пересел с Мерседеса, та же самая баранка, ручка газа. Значит, это привычно, более, ну, скажем так, наиболее платежеспособным клиентам. А те, которые болеют парусом, к сожалению, таких доходов не имеют. И потом, для того, чтобы овладеть парусной яхтой, надо очень долго учиться, нужна богатая практика. А моторное судно – это все-таки полегче. Выставка працює щодня, крім понеділка, з 9 до 17 години.